Небезпека повені минула. Експерти очікують на поступове зниження рівня води на річці Дністер. За словами начальника обласної ДСНС, він вже впав майже вдвічі, якщо порівнювати з даними за період з 24 до 27 червня. Скиди води складають 900-800 метрів кубічних в секунду. Максимальна хвиля паводку вже пройшла. Тому вчора було мною прийнято рішення сили і засоби зведеного загону згорнути. Нагадаємо, протягом тижня через негоду у річках Дністер та Туринчук почав підніматися рівень води. До критичних значень залишалося небагато, подекуди ставалися підтоплення. Рятувальники розгорнули намети, пригнали техніку та активно готувалися до можливого паводку. Зокрема, зміцнили дамби та попередили про загрозу мешканців прилеглих до річок територій.